Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня. Що минає? Допоможе нам у цьому військовий експерт Петро Черник. Слава Україні! Хотів би розпочати чи не з головної теми цього тижня. Це наступ росіян на Бахмут. Їхня пропаганда розповідає, що вони вже 10 разів взяли місто. Натомість в інституті ведення війни кажуть, що насправді не все так погано для нас. Тож яка ситуація там? Давайте ми розберемося, чому Бахмутський напрямок настільки є важливий для Російської Федерації. Він має декілька складових. Перша, суто політична. Ця війна почалася, одна з причин визнання так званих республік ЛНР та ДНР, а отже росіянам таки треба показувати динаміку і виходити на адміністративні лінії хоча б Донецької області. Це момент перший. Момент другий, суто психологічний. Росіяни у цій війні зазнали двох колосальних поразок. Я маю на увазі Харківську операцію і я маю на увазі Херсонську операцію. Тут також є певний момент суто психології, треба показувати якісь успішні дії. І насправді є виключно тактичний воєнний вимір, який називається логістика. Війна і на цю хвилину залишається війною артилерії на 95%. І скажімо такими автомобілями, як КАМАЗ-4310 чи УРАЛ-4320 з вантажопідйомністю до 7 тонн снарядів до передової не доводишся. От такий снаряд, як до установки 2С19-100С, може зайти у таку машину в ящиках десь у межах 60 одиниць. А до БМ-21 град, їхня найпоширеніша реактивна система залпового вогню, у межах 30 штук. Так от, там є робочий стратегічний залізничний вузол по прямій від Бахмута до Дебальцевого у межах 40 кілометрів. Нагадаю, реактивні системи залпового вогню БМ-27 «Ураган» і БМ-30 «Смерч», а також наші уже знамениті М-142 «Хаймерс» та МЛРС-М-270 досягають до цієї залізниці. А отже, ми розуміємо, що вся логістика залізниці є під загрозою. Бо, скажімо, у 60-тонний вагон може зайти у межах до 450 снарядів 152 міліметрів. А якщо насипом, ну, то може і всіх 600. Так от росіяни роблять все можливе, щоб якнайдалі відтиснути наші вогневі рубежі, котрі суттєво погіршують їхню логістику. Про логістично-вогневий зашморг як найуспішнішу методику розбивання противника ми говорили неодноразово. От що треба розуміти по Бахмутському напрямку. Щодо інших напрямках, де домінуємо ми, де є якісь переваги все-таки ще у ворога? Я не вдаюся до деталізації фронту. От один єдиний виняток – це Бахмут, бо надто велике питання і надто багато до нього запитань. Чому я цього не роблю? Тому що деталізація кожного напрямку – це є неминуча інформація для нашого противника. Що маємо розуміти взагалі по лінії розмежування? На цю хвилину, на мій погляд, весь фронт стає у так звану вогневу рівновагу. Ми перебували у цій вогневій рівновазі із середини травня до початку вересня, коли склалася блискуча харківська операція. Тобто ні противник не може рухатися уперед, бо ми дуже точно і якісно розбиваємо їхні пункти управління і логістику, в першу чергу доведення боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Але і ми не можемо так рухатися уперед, як було раніше, бо на превеликий жаль, за загальними артилерійськими залпами противник щонайменше удвічі нас переважає. І от є така собі точка рівноваги з нашого боку якість і точність, з їхнього боку кількість. І ми прекрасно усвідомлюємо, що кидати величезну кількість людей, так як вони це роблять прямо зараз під Бахмутом за одну ніч до 8 хвиль піхотинців в атаку по великому рахунку смертників, ми собі цього дозволити не можемо. Наш солдат на вагу золота. Яка ситуація на ЗАЕС? Адже президент Енергоатома пан Кутін заявив, що є ознаки, що колаборант забирається звідти, і окупант, крім колаборанта, також. Чи є такі ознаки? Чи бачите ви їх? Ну, вони, звичайно, є, але треба бути дуже акуратними і з прогнозами, і з визначеннями, бо, як ще казав великий Отто фон Бісмарк, не можна вірити росіянам, бо вони самі собі не вірять.
І це, знову ж таки, вони можуть, я не стверджую на 100%, але вони можуть формувати якусь певну пастку, щоб ми умовно перейшли до серйозних контрнаступальних дій, і там може бути, з нашого боку, вклинювання їхні бойові порядки, а потім відрізання саме на цьому напрямку. Чому не, скажімо так, генерують ідею, що можуть відійти? Бо може відбутися певне оперативне оточення саме цієї електростанції з боку українців. Але ми маємо пам'ятати, що наш противник неймовірно підлий, от ми маємо це розуміти, і там може бути неймовірно багато сюрпризів. Тому дуже акуратно треба підходити до підняття планки очікування. Знаєте, на мій погляд, краще хай у нас станеться приємне розчарування, і ми отримаємо хороші новини, ніж ми будемо піднімати планку очікування. Бо, як відомо, неприємне розчарування завжди гіркіше, ніж приємне. Пане Петре, цього тижня трапилась доволі такий конфуз, дивна ситуація. Урсула фон Ляйн, глава Єврокомісії, заявила, повідомила навіть про те, що загинуло 100 тисяч українських військових. Потім це повідомлення негайно стерли. В Генштабі сказали, що не коментуємо цю ситуацію. Наскільки це є адекватно чи радше неадекватні цифри? Банальна помилка, нема що коментувати і не буду коментувати. 90 тисяч загиблих російських солдатів. Я просто хочу, щоб ми от розуміли, що це така. Це яка армія в Європі? 90 тисяч людей, це десь приблизно Угорщина. Десь в тих межах. Десь в тих межах. Може, я помиляюся, плюс-мінус, але це десь так. Але якщо взагалі говорити про їхні втрати, вони безпрецедентні із часів Другої світової війни. От давайте ми коротенько пройдемося по історичних аспектах бойових втрат різних країн у різних війнах. От починаючи із Корейської, 50-53 рік, так от там і там війська ООН воювали. Унікальне явище в історії, більше такого не було. Так от, війська ООН втратили у межах 40 тисяч особового складу. Це більше 15, це у межах 15 країн. Американці воювали у В'єтнамі з 1964 по 1975 рік. А якщо взяти ще і спеціальні операції, які вони проводили у допомозі із французами, так звані другий індокитайській війні французів, то втратили усього-навсього 58 тисяч особового складу. Такі країни, як Австралія і Індія, в Другій світовій війні втратили 23 і 36 тисяч особового складу відповідно. Сербія, яка майже 10 років у 90-х роках вела свій імперський недовійний, втратила 35 тисяч особового складу. А Радянський Союз в Афганістані із 79 по 89 рік втратив у межах 15,5 тисяч особового складу. Американці у найдовшій війні, яка в них була в історії в Афганістані 2001 по 2021 рік, втратили всього 2,5 тисяч особового складу. Це, щоб ми розуміли, Афганістан і за територією, і за чисельністю населення приблизний такий, як Україна, там десь поза 600 тисяч квадратних кілометрів площа, і десь у межах 56-58 мільйонів населення. І от росіяни за 10 місяців, за 9 десятих, що втратили 90 тисяч. Щоб ми розуміли, наскільки безпрецедентні історичні масштаби, які поки що навіть важко осмислити. Це колосальні втрати. І втрачають не тільки в особовому складі, а і в техніці. Знову кілька цифр, щоб ми розуміли, і що відбувається. В цій війні росіяни втратили вже майже поза 2900 танків, а в Афганістані втратив Радянський Союз усього у межах 150 танків. Зараз вони втратили більше 280 літаків, в Афганістані у межах 120. Більше 260 гелікоптерів, в Афганістані більше в межах 120. Щоб ми розуміли, які колосальні пропорції. І ми усвідомлюємо, що війна в Афганістані тривала 10 років і воював велетенський Радянський Союз, який мав населення поза 250 мільйонів людей. Тобто Російська Федерація терпить безпрецедентну стратегічну поразку, якої ніхто не терпів із часів Другої світової війни. Вони це прекрасно усвідомлюють і саме тому дають такі наполегливі сигнали стосовно переговорів. Бо вони у пастці, вони не знають, як з неї вийти. Всі ми добре знаємо, у шахах є такий принцип цукцванг, примус до дії.
Але які би це, яка б ця дія не була, вона у підсумку веде до поразки. Вони це усвідомлюють. Московський імперіалізм приречений. Однак я не маю оптимізму, що все трапиться швидко. Я прихильник концепції, що це ще буде тривати якийсь час. Пане Петре, я прекрасно розумію, що Росія завжди може знайти гарматне м'ясо в себе на території, але з'явилось повідомлення, що вагнерівці вербують зеків у Центральноафриканській Республіці, а що своїх зеків якби вже не вистачає? Ну, у них, направду, є проблема з особовим складом, але я би, знаєте, я би не піднімав якусь, знову ж таки, планку оптимізму, що, мовляв, не закінчуються люди. Не закінчуються. Все ж таки, це 146 чи скільки там, чи 140 мільйонна нація. Вони всі невелико хворі на шизофренічний фашизм. Це нацистська Німеччина зразка 1942 року, а насправді кратно гірша. Там ніякі бунти неможливі, у принципі, і по суті, ну, принаймні, найближчим часом. Однак, маємо розуміти, що Вагнер дуже специфічна структура, це Пригожин її собі будує під себе. І десь оце ознака, що вони вдаються саме у центральні африканські країни за вербуванням, напевно, є тим, що між ним і Шойгу почалося дуже серйозне протиборство. Воно насправді нікуди і не дівалося, воно тільки наростає. Думаю, от саме така новина є нічим іншим, як показником нарощування протиборства між головними вежами Кремля. Оцей смертельний танок почався, в них обов'язково мусить бути призначений винуватий за поразку. Так не буде, що все комусь йде в рук. Питання лише, хто це буде? Хто перший нанесе кінцевий смертельний удар? Чи це буде вежа Шойгу? Чи це буде вежа Патрушева-Бортнікова? Чи це буде вежа самого Путіна? До речі, до цієї Путіні і належить сам Пригожин. От там все почалося, правда, треба віддати нашим ворогам належне, вони вміють дуже якісно маскувати свої внутрішні процеси, які там відбуваються. Цього тижня «Укроборонпром», і не лише «Укроборонпром», зокрема і міністр оборони Олексій Резніков, показав фотографії відновлення виробництва боєприпасів. Що це за боєприпаси, скільки їх можуть виготовляти, чи вони, як вони можуть так вплинути на снарядний так голод, який, в принципі, може бути? Ну, давайте ми підкреслимо, що ми вже про це говорили, що війна на 95% є війною артилерії. Дійсно, ми отримали щонайменше 12 класів ствольної артилерії і щонайменше 4 класи реактивних систем залпового вогню від наших партнерів із Заходу, однак і на цю хвилину більша частина нашої артилерії поки що ще залишається родом із Радянського Союзу. От 152-мм установки, такі як 2С3 «Акація», 2С5 «Піон», перепрошую, «Гіацинт», 2А65 «Мста», буксована 2С19 100С і так далі, це головний наш артилерійський ресурс. І дійсно прийшла точка розуміння, що потрібен власний снарядний завод. І це неймовірно добре. Якщо він запрацював, значить рівень нашого забезпечення власними снарядами суттєво зросте. Про кількість говорити не будемо, бо це також така своєрідна розвідувальна інформація, противник не має розуміти, в яких масштабах ми це все виготовляємо. Однак запевняю нашого глядача, що снарядний голод в українців з кожним днем все буде більше і більше і більше насичуватися. І неминуче прийде точка, коли ми досягнемо абсолютного паритету із нашим противником. Я очікую цей паритет десь на вас. Власне, ми можемо говорити правильно про тенденцію, хорошу тенденцію, яка сталася, так? Так. Також Боїнг пропонує виготовляти малогабаритні дешеві бомби на 150 кілометрів для України. Що це таке? Чи це лише ініціатива? Чи дійсно ми можемо надіятись на такі боєприпаси? Я впевнений, що ця точка прийде. Якщо настільки серйозні виробники, як Боїнг, озвучують таку ідею, то я вам гарантую, що вона вже пройшла експертну оцінку. Ті люди, котрі заробляють на воєнних оборудках мільярди, а то і трильйони доларів, словами на вітер не кидаються. Як розуміти, що це таке? Це так звана GLS-DB, ракетобомба на основі такої дуже цікавої їхньої бомби, як GBU-39 Viper Strike, якщо мені пам'ять
не зраджує. Дійсно, може наносити удари до 150 кілометрів. Ну, має не так, що дуже велику бойову частину у межах 15 кілограмів, але цього достатньо, щоб знищити, скажімо, паливний заправник чи щоб знищити одиницю бронетехніки. Але унікальність цієї ракети у тому, що вона є ракетобомба, отак буде правильно сказати. Вона є неймовірно дешевою. Якщо, скажімо, один штатний боєприпас до установки «Хаймерс» в комплектації М-31А1 або М-31А2 коштує 170 тисяч доларів, 150-170 тисяч доларів, в тих межах, то така ракета коштує всього-навсього 40 тисяч доларів. А високоточний боєприпас «Ескалібур» М-982, найкраще, що існує у природі, це для ствольних 155-мм установок, так от один снаряд коштує 112 тисяч доларів. Вдумайтеся у цю цифру. Пане Петре, я хочу... Перепрошую. І ось ця ракета коштує 40 тисяч доларів. Плюс, в чому її унікальність? Якщо попередні названі боєприпаси ідуть строго по навісній траєкторії і тільки при пошуку цілі відхиляються на якісь там певні моменти, то оця ракета-бомба вистрілюється високо вгору, може перебувати у планерному положенні, скажімо так, такий дуже примітивний, але зрозумілий приклад, як повітряний змій, і може шукати ціль. Навіть пройшовши попри ціль на відстань до 70 кілометрів, може повертатися назад. Тобто вона має радіус охоплення цілі у 360 градусів. Це унікальна річ. І найголовніше, двигунів до цієї бомби, бо американці відмовилися від касетної ракети для Хаймерсів М-26, є тисячі одиниць, якщо не десятки тисяч. Думаю, прийде точка, і ми отримаємо цю, направді, унікальну і доволі дешеву зброю, що тільки покращить наш вогневий паритет із противником. Але ще раз, чудо зброї не буває. Не чекати, що воно переламає хід війни. У справжньому хід війни може переламати тільки авіація. Пане Петре, я хочу два уточнюючі питання щодо Хаймерсів. Просто згадали, цього тижня ми отримали систему залпового вогню ЛРУ. Я так розумію, нам французи її дали. Я так розумію, що це, по суті, аналог Хаймерса лише на гусеницях, правильно? Він не аналог, то одне те саме, тільки французька модифікація. Так. Це одне і те саме, підкреслю. Це та сама машина в своїй базовій комплектації. Але кожна держава, закупляючи її у головного виробника, це є американці, допрацьовує його під себе, у першу чергу, під свої системи наведення точності вогню. Тобто, по великому рахунку, це ті самі Хаймерси і ті самі МЛРС. Різниця між Хаймерсом і МЛРС. Хаймерс на колесах 6 ракет, МЛРС на гусеницях 12 ракет. Але пускова установка та сама, базова ракета та сама. Ну, чи множина тих ракет, їх там неймовірно багато. Підсумки НАТО у Бухаресті, так, що Україна отримає від них? Мій погляд, не треба очікувати аж надто якихось великих надій від них. Найголовніша новина, насправді дуже добра, НАТО чітко і конкретно зрозуміло, наскільки вони пробуксували у частині виробництва озброєння. Зараз усі великі конвейери великих країн, котрі мають свої власні промислові потенціали, стануть на великі конвейери. Підкреслю, великі конвейери. І з цих великих конвейерів Україна обов'язково отримає якусь свою частку. Взагалі маю підкреслити, знову ж таки, стать з того так званого першого лебізу, який був ще підписаний 11 березня 1941 року Франклін Делано Рузвельтом, от з того часу жодна країна світу не зазнала такої прокачки зброєю, як зазнала Україна за 9 місяців війни. Ми номер один у світі за таким темпом надходження зброї. А скажімо, за запасами джавелінів, ми друга країна у світі після США. Росія запускає порожні пусті ракети. Навіщо це вона робить? Це вона так відслідковує нашу протиповітряну оборону? Одне із завдань з комплексних масових залпів ракетами – це витягнути у противника якомога більше ракет-перехоплювачів. От все, що є. Банально намагаються виснажити наш потенціал. Не виснажать великі
Європейсько-Атлантичний конвеєр запрацював. Одна Мін-23 «Хаук», котра вже по факту працює в Україні, доволі старенька ракета ще кінця 50-х років, але тим не менше ракетні технології на місці не стоять, нескінченно модернізовуються. Так от, тільки цих ракет Сполучені Штати Америки виготовили понад 40 тисяч одиниць. Пане Петре, хочу процитувати: удари по енергооб'єктах є ключовим компонентом військової доктрини Російської Федерації, це британська розвідка. Вибачте, яка це військова? Це терористична ж доктрина? Ну, це терористично у нашому розумінні, але не в їхньому. Давайте ми розберемося, чому росіяни це роблять і будуть робити. Не можуть досягнути переваги на полі бою, вдаються до класичної, зрозумілої для себе тактики часів татаро-монгольської навали, бо вони насправді у політичному і ідеологічному сенсі є їхніми спадкоємцями. Так от, нищить інфраструктуру, чому занурити Україну у пітьму і холод, щоб українці вийшли на Майдан і почали тиснути на наш уряд, щоб наш уряд сідав за стіл переговорів з ними. Бо зараз вони ще могли би про щось домовитися. З кожним тиснем, з кожним місяцем їхня ситуація все погіршується, погіршується, погіршується. І неминуче дійде до тої точки, коли цей Гордіїв вузол, а це вже вузол, буде розрубаний, він не буде розв'язаний. Питання лише, хто і в який спосіб його розрубає і за яких обставин. До речі, може бути і банальний випадок, і збіг таких обставин, які ми не можемо передбачити. Великий Наполеон Бонапарт стверджував, що випадок єдиний справжній володар Всесвіту. Так, трошки лірики у нашу розмову. І на сам кінець, Франція готує трибунал для Росії. Це Нюрнберзький процес нового часу пішов? Так, це неминуче, це обов'язково станеться. Питання лише, хто буде цапами офірними. Тобто, чи Путін віддасть на відкуп усю свою кліку, чи сяде на цю лавку сам. Я не прихильник того, що дійде до самого Путіна. От не прихильник. Для нього найробочіша схема, і, до речі, ми мусимо про неї говорити, це перетворення Росії у таку собі Північну Корею. І в пропагандистському сенсі вони згодують своєму населенню чого, що завгодно і як завгодно. Путін ще відносно молодий чоловік, йому всього-навсього 70 років, скажімо, Фідель Кастро тримав владу майже мало не до 100 років. Це також історична деталь. А ще раз підтверджу власну позицію. Де вузол розрубається, спрогнозувати неможливо. Єдине, в чому впевнений на 100%, що починаючи з весни, не шече, у них там по-справжньому почне все сипатися. І в частині воєнно-промислового комплексу, і в частині економіки. Але не зачаровуватися, що таке обсипання може спонукати до якогось великого соціального бунту. Він може статися, але на мій погляд це мало імовірно. Північна Корея живе в злих днях вже ось майже 70 років, чи навіть більше, з 53-го року ми там живуть злидня. Якщо раз з'їв на день 200 грам рису, то це неймовірно успішний день, а по декілька днів голодують. І росіяни надаються до такого способу життя. Тому не поспішаємо видихати, доки ця держава не розпадеться, ми не видихнемо. А на превеличезний жаль, рішення на її розпад немає. Пане Петре, ви тільки що сказали про аналогії з Північною Кореєю, а ці такі цитати і вислови Шойгу, що Україна, що Росія, перепрошую, капітально нарощуватиме ядерний потенціал наступного року, воно теж про це? Воно також про це, вони йдуть у зону стратегічної автаркії. Що таке автаркія? Повна ізоляція в усіх сенсах. Тобто вони переходять до філософії обкладеної фортеці. Це насправді є захисна стратегія, а не наступальна. Тому ми вже точно маємо усвідомити, що перелом у політичному мисленні відбувся. Вони вже усвідомили, що досягнути стратегічного результату вони вже не зможуть. Насправді, окрім зброї масового враження, не тільки ядерної, а й хімічної, і бактеріологічної, у них у воєнному сенсі немає жодного козиря в рукавах. Але не забуваємо, прокинувся новий монстр – Китай. Китай має свої погляди. Китай може і, на мій погляд, буде частково Росії допомагати, щоб вона не вмерла одразу і за один день. Пам'ятаємо, що вже є приклад воєнних оборудок між Росією і Іраном, а іранський воєнно-промисловий комплекс – ніщо інше, як похідна
китайського воєнного промислового комплексу. Китайці побудували для аятол оці дійсно доволі перспективні і успішні воєнні технології світу в геополітичному контексті набагато складніші, ніж він виглядає з першого погляду. І проблеми настільки серйозні і важкі, що вони не будуть розв'язуватися за один день, чи за два, чи навіть за десятирічку. На превеличезний жаль, система ялтинських відносин після Другої світової війни зруйнована, і нова система, хто трошки знає історію, не може народитися в інший спосіб, як через каскад великих чи одну велику світових збройних конфліктів. Запобіжники зняті, джин геополітики запущені на волю. І він туди сам по собі назад у пляшку не поверне. Його можна буде тільки туди силою заштовхати. Москалі цей джин випустив. Дуже дякую вам за розмову. Про ситуацію на фронтах, про ситуацію з західною зброєю, а також про перетворення Росії на Північну Корею говорили з Петром Черником, військовим експертом. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте. Спокійних нам вихідних, побачимось.